Парламент ухвалив закон про мобілізацію. Що зміниться? 70 тисяч додатково отримуватимуть військові на передовій. Верховна Рада ухвалила низку компенсаційних механізмів. Кошти на оборону. Органам місцевої влади дозволять допомагати армії. Нові правила діяльності Бюро економічної безпеки. В парламенті шукають узгоджений варіант з міжнародними партнерами. Верховна Рада ухвалила закон, що запроваджує правила проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. У залі його підтримали 283 народні депутати. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. За 283 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Розгляд правок, а їх було понад 4 тисячі, тривав 2 сесійні дні. Голосування за важливий закон для військових відбулося у присутності керівництва Міноборони, ЗСУ та бойових командирів, які приїхали на кілька годин до Києва з передової. Під оплески народних депутатів виступив командувач Об'єднаних сил Збройних сил, Герой України Юрій Содоль. Він доповів про складну ситуацію на фронті і про переваги противника у живій силі та закликав парламентарів ухвалити закон, що дозволить створити ударні угрупування. У нас брак особового складу. Зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по 3-4 чоловік. Ми тримаємо оборону з останніх сил. Зараз, коли я сюди їхав, у 25-й бригаді, ворог атакував одну із позицій. Ніхто не відійшов, але всі загибли. І позиція була, як я вам доповідав, 3 чоловіка. З позиції ніхто не вийшов. Билися до останнього. Прийміть цей закон. І Збройні сили вас не підведуть. Не тільки вас, а й весь український народ. Закон про мобілізацію захищає людей з інвалідністю та тих, хто повернувся з полону. Вони звільняються від служби. Відстрочку матимуть опікуни і усиновлювачі, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. Також у новому мобілізаційному законі передбачено повторний медогляд для осіб, які отримали другу та третю групи інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців. Закон вимагає від військовозобов'язаних протягом 60 днів оновити персональні дані УТЦК. Щоб пришвидшити процес, нардепи прописали можливість зробити це дистанційно, електронною поштою, телефоном або через електронний кабінет. Я впевнена, що ті законопроекти, які останнім часом Верховна Рада підтримала, здатні надати необхідні можливості для Міністерства оборони, для Генерального штабу, для того, щоб налагодити якісний військовий облік, з якого буде формуватися мобілізаційний резерв. Також встановлюється обмеження надання консульських послуг для чоловіків віком від 18 до 60 років без військово-облікових документів. Громадяни, які ухиляються від служби на вимогу ТЦК, будуть обмежені в праві керувати авто. Закон дає можливість все-таки внормувати багато речей, що стосується і соціального захисту, і питань військового обліку, і його впорядкуванню. І, звичайно, є як реагувати на тих, які є постійними ухилянтами. Стосовно норми про звільнення військовослужбовців зі служби після 36 місяців, то із основного закону її вилучив профільний комітет. Тож процедура демобілізації буде прописана в окремому документі. На його підготовку уряду потрібно 8 місяців. Говорити про демобілізацію в умовах війни – це некоректно, оскільки демобілізація передбачає взагалі переведення всієї економіки на мирний лад. До завершення війни жодної демобілізації бути не може, а підстави для звільнення військовослужбовців, які тривали проміжок часу, перебувають на передовій лінії, має напрацювати Кабінет міністрів України. Ухвалений закон про мобілізацію набуде чинності уже за місяць після підписання президентом України. Окрім зарплати 20-25 тисяч і бойових 100 тисяч, захисники та захисниці, які воюють безпосередньо на нулі, мають додатково отримувати 70 тисяч. Парламент ухвалив постанову, що зобов'язує уряд віднайти фінансовий ресурс для таких мотиваційних доплат військовим. Цю суму мають виплачувати за кожні 30 днів на передовій. Раніше в законопроєкті про мобілізацію були скасовані попередньо схвалені мотиваційні норми про 70 тисяч для бійців на нулі. Найближчим часом уряд зробить постанову про те, щоб додатково сплачувати 70 тисяч гривень на передовій, безпосередньо тим, хто на передній лінії.
І вже є від прем'єр-міністра обіцянка, що на цьому тижні він це опублікує. Ми даємо зараз цієї постанови також доручення Кабінету міністрів розробити як можна найшвидше внести до Верховної Ради законопроект про ротації і про медичне забезпечення, і про реабілітацію. Парламент також доручив Міноборони якнайшвидше напрацювати законопроект про умови демобілізації та ротації в ЗСУ. Це проект постанови не лише про 70 тисяч, які повинні бути виплачені. Цей проект постанови про те, що уряд повинен негайно розробити і подати в парламент закон, який буде регулювати і ротацію, і демобілізацію. Кожна мама, кожна жінка і кожна дитина в кожному селі і місті, які чекають свого батька, чоловіка додому, повинні розуміти терміни. Тому сьогодні парламент змушує через цю постанову працювати уряд, аби розробити ці терміни, коли ті, завдяки якому ми з вами живемо і маємо можливість працювати, зможуть побачити своїх рідних. Дай Боже, живими і здоровими. На період воєнного стану сільським, селищним і міським радам можуть дозволити фінансову та матеріальну підтримку військових. 330 народних депутатів проголосували в першому читанні законопроект, що розширює повноваження керівних органів на місцях. Після остаточного ухвалення документа вони зможуть створювати та запускати програми для підтримки оборонної галузі, а також купувати обладнання та спорядження для військових, допомагати місцевій теробороні або військовим частинам. Законопроект дає право органам місцевого самоврядування виділяти кошти військовим частинам або закуповувати дрони, пікапи та інше необхідне для військових частин і передавати їм. Це мільярди гривень, це справжня мобілізація ресурсів, яка дає можливість зараз посилити військові частини всіх сил безпеки та оборони. Зараз профільне законодавство про місцеве самоврядування не містить норм, які б абсолютно легально дозволяли громадам закуповувати дрони, пікапи, подібні речі. Тобто цей законопроект розширює спектр тих категорій, які можуть підтримувати нашу армію. Бюро економічної безпеки буде перезавантажено. 264 народних депутати підтримали у першому читанні законопроект, де зазначені механізми оновлення та вдосконалення роботи цієї структури. В документі визначається порядок призначення та звільнення директора з бюро. Передбачено, що саме керівник структури формує нову дисциплінарну комісію. Також документ містить вимоги щодо процедури відбору та переатестації працівників бюро. Зловживання, які трапляються подекуди з боку бюро економічної безпеки, вони зумовлюють необхідність перезавантаження бюро, призначення керівника на прозорому конкурсі за участю міжнародників. Всі, хто в БЕБі, мають бути звільнені. Ну там 1067 людей нічим не запам'ятались, окрім крадіжкою великої. Партнери вимагали, щоб була конкурсна процедура залучення бізнесу, громадськості, міжнародних партнерів. Реформування бюро економічної безпеки має бути компромісним варіантом, який рахує побажання українського бізнесу та вимоги міжнародних організацій, зокрема МВФ та G7. Ухвалення цього законопроекту необхідне для подальшої євроінтеграції та фінансової підтримки України, наполягають парламентарі. Ми голосуємо перше читання, воно вже включає в себе дуже багато правок, які були надані побажань наших міжнародних партнерів, але не всі. І на друге читання ми разом з комітетом допрацюємо всі ці правки і вийдемо з узгодженої редакції так, щоб не було жодних неузгодженостей. За даними Офісу Генерального прокурора та Національної поліції, цього року лише 10 з 53 кримінальних проваджень щодо порушень прав журналістів були передані до суду. З них 7 справ зареєстровані за статтею 171 Кримінального кодексу України – перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, а 3 – за статтею 345 Кримінального кодексу України – погроза або насильство щодо журналіста. Однак понад 60% таких справ закриваються, так і не потрапивши до зали суду. Про це заявив голова Комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин під час здійснення парламентського контролю щодо розслідування справ перешкоджання журналістській діяльності. Наші колеги з правоохоронних органів, власне, нам надали інформацію про наявність справ по так званих журналістських статтях, динаміку їх розслідування. Кількість таких справ зменшується, але кінцевих позитивних результатів, тобто рішень у судах, так, по факту, з вироками чи з адміністративними стягненнями, кількість невелика.